Житель Нової Ушиці Олександр Швець розповідає, куб води у них коштує 20 гривень. Використовую 6, 7, аж 8. Дядюшка дуже любить купатися. Аби вартість води не зростала, з підняттям ціни на електрику в Новоушицькій громаді встановили сонячну електростанцію, розповідає селищний голова Анатолій Олійник. Вона забезпечуватиме роботу насосів водоканалу. Якщо взяти по собівартості подачі води, то в нас виходить один куб води десь біля 38 гривень. На сьогоднішній день людина платить 20 гривень, а 18 гривень – це дотаційна плата з бюджету селища. Водоканал забезпечує водою 3870 домоволодінь та 130 установ, розповідає його директорка Оксана Цимбалюк. За її словами, підняття ціни на електроенергію впливає на вартість послуг. Тут сонячні панелі живитимуть 2 насоси. 30-кіловатні глибинні насоси, які подають мені 40 кубів води в годинку. Коли є сонечко, ми цих вежі можемо накачати за 5 годин, 2 насосами можемо подати. По даній точці, по водозаборі, ми там 14 тисяч кіловат використовуємо електроенергії. Це вже по 10 гривень, це 140 тисяч. Оксана Цимбалюк каже, сонячна енергія дозволить стримати здорожчання води для населення. Можливо, навіть і трошечки здешевити. Тобто різниці в тарифі вже не буде. На селищну раду накопичення, вони вже мені можуть використати ці кошти на якісь дороги чи на щось, якісь другі об'єкти. Сонячна станція потужністю 100 кВт запрацює до кінця серпня, розповідає директор підприємства з монтажу станцій Олександр Коваленко. Тут, каже, 244 сонячних панелі. Сонячні панелі генерують постійний струм, передають його на інвертор. І інвертор перетворює його на струм змінний і передає його на споживання насосами водокачки. Водокачка заповнює водонапірні вежі водою. Для роботи решти обладнання також потрібна електроенергія, каже Олександр Коваленко. При її відключенні інвертор можна під'єднувати до генератора, який вже використовують. Станція, відповідно, також не працює взимку, дуже слабо працює, там невеличкий процент генерації йде, вночі не працює, тобто вдень можна накоплювати воду. Кошти на встановлення сонячної електростанції, розповідає Анатолій Олійник, взяли з бюджету громади. Зараз буде вартувати для нашої громади, для бюджету 2 800 000 гривень. Станція під ключ, під запуск. Сама технічна документація вартувала нам 250 000 гривень. Анатолій Олійник каже, надлишкову електроенергію планують продавати в мережу. Ми звернемося до Обленерго. Якщо буде надлишкова енергія, ми будемо заключати договір по зеленому тарифу. Як розповів Анатолій Олійник, ліхтарі із сонячними панелями освітлюють 2 вулиці селища. Також планують встановити сонячну станцію для однієї зі шкіл громади. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.